в тому, що я сюди щоліта відвожу своїх дітей до бабусі. У мене тут живе мама. Ми десь, коли мені було 6 років, приїхали сюди з Дніпродзержинську. І ну, якби я тут провчився всю школу і потім знову звідси поїхав, але щоліта я сюди повертаюся. І от коли з'явилися діти, ми почали возити її до бабусі. Коли ти возиш дітей до бабусі і знаходишся тут більше місяця, то ти розумієш, що ніяких ну, веселищів, окрім того, як попити пива і покупатися в Ворсклі, немає. А в принципі це вже там, ну, на через тиждень стає не зовсім цікаво. Оскільки в мене дуже багато друзів є, минулого року я вперше спробував їх сюди запросити просто, ну, типу, от, в гості і заодно і ще і пограти. В принципі, цей фестиваль у нас вже колись проходив років 15 тому, теж він називався «В'єкобляк», і тоді це робилося за гроші ще комуністичної партії, тоді інших партій не було. І було, ну, не пане, пам'ятаю, що були добрі спогади. Минулого року я вирішив відновити його, і цього року, знову ж таки, ми вже робимо його періодичним, і я собі так подумав, що якщо ще рік це відбудеться, то він стане регулярним заходом. Мета основна – це просто показати місцевим людям, і що побутове мистецтво і мистецтво взагалі для цього не обов'язково десь навчатися, не обов'язково віддавати цьому все життя. Це можна робити у вільний від роботи, так би мовити, час і з задоволенням. Коли ти займаєшся мистецтвом як роботою, то рано чи пізно воно набридає. Коли ти займаєшся улюбленою справою, ти завжди, в принципі, відпочиваєш. І від цього оцей відпочинок передається і в тому, що в тих творах, що ти робиш. Фестиваль «В'єкобляки» сьогодні проходить в рамках Дня міста. Ми сейшн такий організували кілька днів, але він раніше був ще в 1992 році, коли Україна отримала незалежність, цей фестиваль починався. Потім, коли Україна переживала тяжкі роки, був перерив. І от уже фактично з 2003 року ми відновлюємо цей фестиваль,
і також святкування в місті різних національних свят, таких як Івана Купала чи Покрова. Також проводимо інші свята, але цей фестиваль, він є самобутній, це фестиваль аматорського мистецтва. Він є неповторний на Полтавщині, і жодне мале місто Полтавщини не може похвалитися таким фестивалем. Фактично цей фестиваль є єдиний. Тому, можливо, ми зможемо залучати аматорів з усієї України для проведення такого фестивалю у Кобиляках.